аптокоптер для підтримки українських захисників, передав міський голова Сергій Моргунов. Техніку і автомобіль отримала 120-та бригада тероборони. Машину для військових відремонтували силами муніципальної варти, а з дроном допомогло місто-побратим Кельце. Техніка необхідна захисникам, аби вистежувати диверсійні групи і тим самим рятувати свої позиції. Та, на жаль, за добу російські загарбники збивають по кілька дронів, тож їх технологічний фронт потрібно поповнювати. Сергій Моргунов закликав всіх продовжувати допомагати військовим на передовій і наближати перемогу. Під час обміну повернули військову медикиню з бару Наталю Фіялову. Про це повідомила донька Вікторія Квець. Зовсім скоро вона буде вдома. Служила 48-річна жінка у 501-му окремому батальйоні морської піхоти. Ворог захопив військову на заводі Ілліча у Маріуполі і вивіз до Росії. Відомо, що Наталія на війні з 2018 року. Жінка не мала медичної освіти, але пройшла курси та стала санітаром. За плечима вінничанки 5 ротацій у гарячій точки. Раніше стало відомо, що під час цього ж обміну звільнили й бойову медикиню 56-ї окремої мотопіхотної маріупольської бригади Ірину Стогній з Тульчинського району. Нагадаю, у результаті чергового масштабного обміну полоненими Україна звільнила з лап окупантів 108 жінок. Це був перший цілковито жіночий обмін. Аби отримати громадянство України, потрібно буде скласти іспит на знання Конституції України та з історії нашої держави, а також підтвердити рівень володіння українською мовою. Такі зміни внесли в закон українські урядники. Нововведення стосується не всіх. Іноземці та апатриди упродовж 2 років з моменту прийняття громадянства України зобов'язані скласти декілька іспитів. Виняток для захисників, які проходять військову службу за контрактом у лавах ЗСУ, а ще дітей, які приймаються до громадянства. Самісінького ранку поблизу підвалу однієї з висоток Вінниці кипить робота. На початку повномасштабного вторгнення у цьому підвалі були старі комірки. Люди організувалися і облаштували найпростіше укриття. Демонтували напівзруйновані комірчини, прибрали всю цю територію, вивезли сміття. Навести лад у підвалі вдалося завдяки участі у проєкті «Укриття для життя» від фонду «Подільська громада». Мешканці виграли 10 тисяч гривень. В нашому будинку є офіційно визнані 2 підвальні приміщення, куди завжди спускаються люди. Підтримав місцевих мешканців і депутат Вінницької міської ради Петро Бабій. Коли люди звернулись за підтримкою, поставився з розумінням і погодився надати матеріальну допомогу. Певен, навіть під час повітряних тривог вінничани мають відчувати себе в безпеці і перебувати у комфортних умовах. Люди ж по-різному це все переносять і комусь, ну, допустимо, спокійніше спуститися в підвал і тут знаходитись в нормальних умовах. Завдяки цьому вдасться підлогу в підвалі вистелити тротуарною плиткою, побілити стіни, стелі і оплатити роботу працівників. Завершити ремонт в укритті мають 1 листопада. Я думаю, що люди якби побачать, що перші кроки зроблені і далі почнуть якби саме облаштовувати це. Дай Бог, щоб воно нам не пригодилось. Після ремонту мешканці принесуть до підвалу дивани, лавки та розкладачки. Доповнять вже існуючий запас їжі. Голова ОСББ Олена Ткачук каже, на цьому не зупинятимуться, адже ворог підступний. Тож треба бути готовим до будь-яких надзвичайних ситуацій. Може статися так, що не буде електропостачання, водопостачання, теплопостачання. Зважаючи на ту ситуацію, яка зараз є в країні на сьогодення, ми змушені облаштовувати пункти обігріву для наших людей. Сусіди розуміють, безпека у їхніх руках. Розмінявши 8-й десяток, Єлизавета Володимирівна щойно лунає тривога, в перших рядах поспішає в укриття. Ну, кожен раз, якщо тривога, то я спускаюся в підвал, щоб забезпечити своє життя. Не нехтують безпекою і інші сусіди. Розуміють, без укриття ніяк. Потрібно спускатись, тому що ніколи не знаєш, куди прилетить. І якби ще сама, але так дуже переживаю за дитину. Звичайно, потрібно. Це зараз і всі будуть, я впевнений, що будуватися нові будинки з укриттям. А це зараз дуже необхідно, хоча б дитину десь сховати.
Загалом укриття може стати тимчасовим прихистком для 600 людей. Пускатимуть перечекати тривогу і всіх, кого вона застала поблизу будинку. Попри численні звірства, вбивства і катування мирних українців, знайшлись і ті, хто марить про руський мир. Так, на Вінниччині судитимуть прихильницю путінського режиму. СБУ встановили, жінка на власній сторінці у соціальній мережі розміщувала матеріали, що виправдовують тимчасову окупацію частини території України та забезпечують збройну агресію РФ проти України. А ще розповідала, що збройні сили РФ начебто не вбивають мирне населення України і не бомблять українські міста. Їй загрожує строк до 8 років. У Вінниці тимчасово обмежать рух по вулиці Родіона Скалецького. Пов'язане це із ремонтними роботами. Тож містян просять звернути увагу. Обмежать рух вздовж майже усієї вулиці. А саме від будинку номер 8 до будинку номер 62. Втім, на рух громадського транспорту це не вплине. Реконструкцію магістральної мережі водопостачання по вулиці Родіона Скалецького проводитимуть до 21 листопада. Пані Ірина – пацієнтка Подільського регіонального центру онкології. На початку жовтня їй діагностували рак молочної залози. На щастя, жінка відповідально ставилася до обстежень, тож хворобу виявили вчасно. Зробила мамографію, УЗІ, і показала, що злоякісна опухлина. І дали направлення, щоб пішла сюди в лікарню, сказали, що треба оперувати. Кожен думає, що з ним нічого не станеться. Від цього ніхто не застрахований. Ніхто. Так що, перевіряються. І хороше, слава Богу. Живіт, працюєте, все. Ну, треба перевірятися. Обов'язково. Таких, як пані Ірина, у мамологічному відділенні десятки. І, на жаль, у більшості жінок хвороба в занедбаному стані. Якщо порівняти навіть з 2021 роком, коли занедбаною була кожна п'ята жінка, і це і так багато, то на сьогоднішній день маємо кожну третю занедбану, тобто третя-четверта стадія виявляється кожна третя жінка. Відсутність профоглядів обов'язкових, відсутність диспансеризації, нагляду, тобто з передраковою патологією пацієнтів. Тобто в совокупності все це дає такі плоди. Постійні стреси, шалений ритм життя і травми грудей. Медики кажуть, існує до сотні факторів, які можуть спричинити новоутворення. Пік захворюваності припадає на 55-65 років, це в основному це працездатність всіх жінки. От. Плюс спадковість, тобто наявність, перш за все, раку молочної залози у близьких родичів по материнській лінії або в сестри, наприклад. От. Плюс наявність взагалі будь-яких онкологічних хвороб у родичів. Плюс це проблеми в гінекологічній сфері, плюс проблеми в ендокринологічному обміні. Плюс проблеми з печінкою, цукровий діабет, надмірна вага, ожиріння, тютюнопаління, алкоголь – все це є факторами, які сприяють підвищенню ризику розвитку раку молочної залози. Серед пацієнток регіонального центру і ті, хто через повномасштабне вторгнення рашистів не змогли вчасно звернутися до лікаря. За період початку бойових дій у нас лікувалося більше 100 жінок. Якщо буде точно, це 112 пацієнток було з патологією молочної залози онкологічної, 24 жінки було з Донецької області, інші регіони – це Чернігівська, Київська область, Херсон. Оговтується від пережитого і пані Лариса. Їй діагностували другу стадію раку молочної залози. Каже, лікарі блискавично зреагували і одразу взялися за лікування. Не завжди ми відчуваємо своє тіло, як би нам би хотілося, я знаю по собі. Я начебто завжди якось пораду дослухалася, все виконувала, але ось буквально грудень місяць, мене документально підтверджено, що нічого не було, а тут воно є. Спочатку розпач, нерви і взагалі, ви розумієте, що це таке. А тут, звісно, получаєш ту підтримку, спокій той і надію на майбутнє. Так що треба обов'язково, тому що це все в наших руках. Тим більше зараз така і апаратура, і такий досвід у лікарів, що цього не треба боятися, а навпаки можна себе врятувати.
У Подільському регіональному центрі онкології володіють сучасними медичними технологіями. Дають жінкам шанс на повноцінне, довге і здорове життя. Сучасне лікування, лікування на ранніх стадіях дає право лікарям-мамологам зберегти молочну залозу або провести вчасну реконструктивну операцію при раку молочної залози і передраковій патології. І жінка буде соціально реабілітована, медично реабілітована. Вона приходить в лікувальний заклад з молочною залозою і покидає наш лікувальний заклад з молочною залозою. Ніякої психологічної, фізичної травми вона не відчуває. Тож лікарі радять усім жінкам від 18 років щорічно проходити профілактичне ультразвукове обстеження, а тим, кому за 40, робити мамографію. Сезон ковіду і грипу. Вінничан закликають імунізуватися, адже щеплення – єдина дієва профілактика захворювань. Нині діагноз ковід мають 3166 мешканців області, із них 153 упродовж останньої доби отримали позитивний тест. Завчора в області жодного летального випадку. Як повідомили в Міністерстві охорони здоров'я, кількість смертей від коронавірусу зменшилась в 6, саме через зростання кількості вакцинованих. Утім, щеплення від COVID-19 не захищає від грипу. І навпаки. Тому важливо комплексно захистити себе та близьких. Обидві вакцини належать до рекомендованих і отримати їх можна одномоментно чи з інтервалом у 2 тижні. Імунізуватись найкраще до початку циркуляції вірусів, щоб виробився імунітет і утворилась достатня кількість захисних антитіл. Аби отримати щеплення, необхідно звернутись до свого сімейного лікаря. 42 тисячі кіловат вдалося зекономити у Вінниці завдяки частковому вимкненню вуличних ліхтарів. До економії вдалися, адже російська армія почала активно обстрілювати об'єкти енергетичної інфраструктури по всій Україні. Лише за минулий тиждень ворожі ракети пошкодили близько 30 енергооб'єктів держави. Енергетики цілодобово ліквідовують наслідки. Щоб збалансувати енергосистему, у громадах країни заощаджують електроенергію. Наприклад, у Вінниці вже тиждень частково вимикають вуличне освітлення. Споживати електроенергію помірно закликають і містян у своїх домівках. Зранку та ввечері рекомендують обмежити використання електрообігрівачів, електрочайників, кавоварок, мікрохвильовок. А от представникам бізнесу рекомендують вимикати зовнішнє освітлення фасадів офісів, ресторанів та торгових центрів. Не світимо зайве, якщо є можливість, не користуємося комп'ютером, якщо є можливість, відключаємо телевізор. Ну, є така можливість, тому краще влаштувати романтичний вечір там під свічки. Тому що зараз дуже важка ситуація з енергетикою, зараз війна йде і треба економити. Це все прекрасно розуміється. Я живу в гуртожитку і стараємося все-таки підтримувати, але не завжди виходить. Стараємось після 12 там не ходити в душ або там зменшувати, наприклад, менше використовувати гарячі води, скажімо. Да, ми стараємося прати вночі ставити будильник там на 2 ночі, включати пралку. Чуття не буде яблучко. В день телевізор не включаємо, стараємося зарядити раз в день ноутбук, телефони, ці павери і все. Так все, нічого не вмикаємо. Свічки купили. Вмикаємо свічки, всі раді. Стараємося допомагати державі і всій країні. Чи можемо? Культурний десант висадиться у Вінниці. До нашого міста приїздять відомі українські артисти на чолі з Колою Сергою. Сьогодні о 16-й вінничан запрошують до вежі на благодійний концерт. Його мета – допомогти мешканцям деокупованого Ізюму. Для цього містян просять поділитися найнеобхіднішими речима. Зокрема, організатори збирають велосипеди. Це єдиний доступний вид транспорту на деокупованих територіях. Мобільні телефони, адже у багатьох людей немає зв'язку. Теплі речі, аби зігрітися холодної зими. Українські книжки та журнали. Так можна підтримати культурну місію проєкту.